Я звертаюсь до учнів і випускників Харківської спеціалізованої з поглибленим вивченням іноземних мов школи номер 62. Всіх 62 років існування нашої школи. Дорогі мої, ваш будинок дитинства, вашу фортецю щасливого дитинства зруйновано. Зруйновано дикими, безглуздими, жорстокими нелюдами-рашистами. Ніхто і ніколи не пояснить і не виправдає цього варварства. В цих стінах ви пізнавали світ, тут ви закохувались, тут вас вели до життя Оля Михайлівна Коваль, Беті Саулівна Гафт, Марія Петрівна Мартинова, Зінаїда Денисівна Луценко, Іван Іванович Ткаченко, Вадим Валентинович Гусаков і сотні чудових вчителів. Тут вас вчили мріяти. Тут вас вчили бути сильними. Тут вас завжди чекали. Любі наші діти, так сталося, що у багатьох з вас є родичі, які живуть у тій країні, яка зробила це лихо. Запитайте їх, за що? За наше право мати свою країну? За наше бажання мати свою мову, свою пісню, свою культуру, за нашу повагу до світової культури. Thank you.
навчальні кабінети, шкільні коридори, бібліотеку, медичний кабінет, стадіон і басейн. Вони вибили двері до нашої світлиці. Але світлиця вистояла. Вона уціліла. Вона світить. І ми звідси почнемо з вами відродження нашої школи. І обов'язково відродимо її. Я знаходжусь на тому місці, де висіло панно, на якому були написані святі для нас, українців, слова. Я впевнений, що в цій залі обов'язково буде знову знаходитись це панно, і багато разів будуть лунати ці слова. І тут, і по всій Україні. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка чума мене, яка біда косила, а сила знову розсвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ми відродимо нашу школу, і цей шкільний дзвоник обов'язково збере всіх вас у наших шкільних стінах. Ми чекаємо на вас, і ми любимо вас.